поліцейські кийки та сльозогінний газ проти сніжок та шапок, перекриті шляхи та відключення інтернету. Російські силовики борються з протестувальниками у місті Баймак у Башкортостані, який нині входить до складу Росії. Попри люті 20 градусів морозу, за різними оцінками до 10 тисяч протестувальників вийшли на підтримку одного з учасників національного руху – Фаїля Алсинова, за доносом призначеного з Москви очільника Башкортостану Хабірова, звинуватили у розпалюванні національної ворожнечі та засудили до 4 років колонії. Вирок мали оголосити ще у понеділок, але на тлі мітингів довелося відкласти. Я свою вину не признаю. Всегда боролся за справедливость, за свой народ, за свою республику. Переслідування Алсинова почалося після його участі у минулорічних сільських зборах проти незаконного видобутку золота на горі Куштау. Люди розбили табір у підніжжя, щоб не допустити облаштування копалин і, як наслідок, забруднення води та сільськогосподарських земель. Виступаючи на мітингу, Алсинов казав, що поки башкортів відправляють на війну проти України, народ втрачає свою землю. Ті, хто видобувають золото в Башкортостані та знищують природу, казав він, зможуть повернутися до себе додому, тоді як наслідки золотовидобування вдарять по місцевих жителях. Алсинов виступав рідною мовою. Російські силовики зачепилися за словосполучення «карахалик» і переклали його як «чорний народ». Хоча насправді у башкортів воно означає «прості люди». Це стало черговим приводом до переслідування, оскільки Фаїля Алсинова неодноразово затримували упродовж попередніх років. Він очолював нині заборонену в Росії організацію «Башкорт», яка виступає за суверенітет республіки. Ба більше, Алсинов публічно закликав башкортів не воювати проти України. Такі ж заяви роблять деякі протестувальники. Я призываю всех бойцов Башкирии покинуть территорию Украины и вернуться на свою родину для защиты своей земли и своего народа. Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия. Возвращайтесь на защиту своей земли. На підтримку протестувальників у Башкортостані та одного з лідерів їхнього національного руху виступив голова меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Він закликав до згуртованості у боротьбі за власні права у поки пригнобленому Москвою Башкортостані. Объединяйтесь с другими порабощенными народами России. Ваш главный враг – Москва, Кремль, Путин и их местные халуи в Башкортостане, как Хабиров. Солдаты-башкиры в российской армии, переходите на сторону вооруженных сил Украины. Фаїля Алсинова уже називають національним лідером, а протестувальники, які попри навалу карателів виходять на його підтримку тисячами, використовують лише національні стяги. Відомо про кілька десятків затриманих протестувальників. Людей кидали на землю та саджали до автозаків. Щонайменше 2 учасників мітингу постраждали. В однієї людини розбите обличчя, в іншої – травмована нога. Телеграм-канал «Куштау Байрам» повідомляє, що іншому активісту Салавату Ідельбаєву вручили повістку до військкомату. Після цього, як зазначається, його відвезли до управи ФСБ. Сторінки медіа, які висвітлювали протести на місці подій, почали блокувати. Окупанти хочуть збільшити чисельність Росгвардії та силовиків у Криму для контролю над місцевими жителями. Інакше не зможуть забезпечити необхідний результат на псевдовиборах, звітують вони до Москви. Про це заявив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. За його словами, самих лише росгвардійців на півострові більше 35 тисяч, не рахуючи ФСБ та інші служби. Але навіть такої кількості забракло, щоб забезпечити лояльність населення, каже Юсов. Цю задачу окупанти провалили. В цілому, попри репресії, попри
порушення прав людини, геноцидні практики, насильницьку зміну. Ворог досі не може встановити контроль над місцевим населенням і тим більше не може забезпечити його лояльність. За словами Андрія Юсова, усі спецоперації українського війська в окупованому Криму відбуваються винятково за підтримки місцевих жителів, а інколи і за активної участі від передачі інформації українським оборонцям до безпосередньої участі у деяких операціях. Росіяни знайшли ЦАПа Відбувайла за вибух на Керченському мосту. Другий Західний окружний військовий суд покарав екс-начальника відділу морського управління Росгвардії Сергія Волкова 6 роками колонії загального режиму. Вирішили, що саме російський полковник винний у постачанні неякісних засобів захисту незаконного мосту через Керченську протоку. Мовляв, за участі Волкова до Росгвардії надійшли 2 радіолокаційні комплекси боротьби з безпілотниками, чиї характеристики були недостатніми. Нагадаю, що для росіян Керченський міст є важливою складовою воєнної логістики, яка використовується для перекидання солдат і військової техніки на Південний фронт. Уперше Керченський міст було атаковано у жовтні 2022 року. Тоді фахівці СБУ використали 21 тонну вибухівки, замасковану у вантажівці. Ще один потужний вибух уразив незаконну споруду 17 липня минулого року. Це була спільна операція Служби безпеки та українських військово-морських сил, які застосували безекіпажні човни «Морський малюк» з начинням у 850 кілограмів вибухівки. В обох випадках Керченський міст дістав значні пошкодження і, за даними українського війська, не використовується повноцінно, попри ремонт.